Вітаю, Любі! Вже традиційно ого, які люди приїхали зацінити світську тусовку на Одеському тижні моди. Грандіозна подія відбувається прямо в зимовому саду, інстальованому на тему перенасичення планети відомим художником Володимиром Уманенком. З вами я, ого, яка ведуча Анастасія Котолупова. Це програма «Ого, які люди» і як Одеса мама заявляє про себе світу, дивіться сьогодні в програмі. Ви власноруч створили таку кількість незвичайних різних образів, дітей надзвичайно багато. Это еще не все. Нам колоссальных усилий стоило отобрать те вещи, которые мы хотим показать. Но у нас есть еще сюрпризы. А ну, открывайте нам секреты, что за сюрпризы. Боже, детей дуже багато. Сейчас готовится новогодняя коллекция, которая, я надеюсь, очень понравится нашим маленьким модникам. Поэтому всех будем ждать в гости буквально через несколько недель. Ну, если запросите, то ого, какие люди, звісно, приедут. Конечно, мы всех приглашаем. А чим надихалися, створюючи колекцію? Конечно, ми вдохновлялися прежде всего нашими дітьми. Вони всі дуже різні. Ви бачите, да, їх сьогодні дуже багато, і кожен із них несе в себе якусь ізюмінку. Тому, якщо на них подивитися, то вони всі наше вдохновення. Вже є якісь зірки, які, можливо, одеські, які зацінили нову колекцію? Я надіюсь, після сьогоднішнього дня будуть. Ага, тобто це ваш світ, да, ми сьогодні це наш дебют, поэтому ми тільки виходимо в світ. А ми вітаємо вас з дебютом і сподіваємось на те, що успіх, який ви здобули сьогодні, буде вас супроводжувати. Спасибо вам большое. Спасибо. Неймовірну колекцію створила Елен Годіс. Вона зараз за лаштунками, саме час в неї спитати, що вона мала на увазі, коли робила оцю всю красу. Добрий день, не підкажете, де Елен Годіс? Не підкажете, де Елен Годіс? Відкрийте нам свої плани на майбутнє. Ви базуєтесь в Одесі, чи плануєте ви в Київ, можливо, Париж, Нью-Йорк? Ну, взагалі-то я вже і в Києві участвувала в показах. В Римі на Рим Fashion Week делала показ, Бухарест Fashion Week. Вот эту колекцію я показувала зараз 14 сентября в Польщі на неділі восточної моди. Там були з Югославії, з той же Польщі, з Білорусі. В общем, вся Восточна Європа була представлена. Так, ведуча світських новин завалила просто. Так вас знає півсвіту, не тільки Україна. В Одесі живе талановита дизайнерка Елен Годіс, яка створює образи, які вже побачили півсвіту. Ну, на самом деле, уж если хвастаться, так буду жечь до конца. В сентябре 17-го того же года про меня, пусть коротенько, но есть заметочка в британском Vogue. Печатная версия, это был юбилейный номер. И там про меня там немножко, но хорошие слова написали. У мене до вас питання, як до професійного дизайнера. Кого з гуру моди, з гуру кутюр'є, так би мовити, ви вважаєте взірцем для себе? Для меня это Исей Мияки, японский дизайнер. Я вообще очень люблю японских дизайнеров. И Карл Лагерфельд. Вот его Шанель, дом моды, это, конечно, был источник вдохновения. Особенно его аксессуары очень мне нравились. Как вы считаете, Одесса Fashion Week может конкурировать с Киевом або с закордонными тижнями моды? Ну, я скажу так. Это достаточно молодой все-таки проект, и мы стараемся. И берем пример, знаете, с Италии. Вот там, например, Рим – это столица Италии, но столица моды – это Милан. Мы сделаем все, чтобы столицу моды перенести в Одессу. Ну, пусть простит нас Киев, но мы одесситы, мы так хотим. Да, ці одесити, вони себе знайдуть всюди, навіть тут будуть першими. Дуже вам дякую. Відкриття ви для нас сьогодні і натхнення вам. Благодарю. We'll be right back.
вітаю! Рвете ви завжди своїми показами Одеса Fashion Week одне епатажніше другого. Звідки черпаєте енергію на такі задуми? Все від людей. Ми і є вдохновення. Що ви хотіли виразити ось цими масками, в яких всі йшли з масками, з щитами? Діло в тому, що у мене серія колекцій. Первая коллекция у меня шла женская, забвение, часть первая. То есть я, по сути, поднимаю отношения между мужчиной и женщиной. То есть у нас в женской коллекции она тоже была в черном цвете, но, по сути, это как такой возник вопрос, как расставание. И уже в мужской коллекции я постарался показать, что это расставание уже окончательное, то, что мы забываем прошлое, все светлые дни в отношениях и просто хороним это все по сути, одеваем маски, как у всех, безликие, одинаковые, просто становимся черствыми. Ну, то есть, как бы, часть вторая под названием «Malleus Maleficarum». То есть, в переводе это «молот ведьм». Это, конечно, отсыл идет на 14 век, но так произошло. То есть, еще будет детская, еще будет для старшего поколения. То есть, именно вот такая вот серия, где я показываю с помощью одежды жизнь и, скажем так, определенные ситуации между женщиной, мужчиной, девушкой, парнем, мальчиком, девочкой. То есть вот такой концепт. Ось такий непростий задум у художника. Дизайнерко, я так розумію, ти наймолодша дизайнерка на цьому тижні моди. Так, мабуть, так, тому що молодше не бачила ще. Скільки років тобі? Мені 10. Як тобі прийшла в голову ідея створити свою лінію одягу? Ой, на самом деле я читала книжку Коко Шанель, біографію, і після цього как-то начала просто рисувати одежду і задумалася, чому б і ні? Прямо самостійно? Ніхто тобі не підказував, мама не казала, створи щось, доця, займайся? Ну, та ні, мама завжди, чим хочеш, займайся. І от я їй підложила цю ідею, і вона згодилася. Я в захваті і в шоці одночасно. В 10 років людина вже дизайнер фактично. Так, ну розказуй тепер, які твої плани. Вже підкурила Одеса Fashion Week, далі ти в Київ плануєш? Я очень-очень хочу в Париж, конечно же, нас уже приглашали. Моя цель самая главная, чтобы было недорого, могли позволить все и качественно. Но я хочу очень открыть свой цех, потому что это, конечно, очень тяжело и расширяться, конечно. Ви це чули? Бо я це чула. І я вам скажу, що я просто в захваті і шоці. В 10 років діти в Одесі тут розширятися збираються. Що ж, ми бажаємо тобі успіху, юна красуне, і не тільки підкорити одеський подіум. А, до речі, сама як модель, ти виходиш на подіум? На подіум ні, тому що я вважаю, я просто виходжу як дизайнер, махаю і от. Я зараз втрачу свідомість. Добре, гарного тобі сезону одеського модного і чекаємо тебе на столичних тусовках. Дякую, хорошо. Бачу вас на Одеса Fashion Week, але вперше ви приєдналися, ви не просто режисер за лаштунками, а приєдналися до команди дизайнерів. Як так вийшло, розказуйте. Дійсно, сьогодні на Одеса Fashion Week я не просто режисую всі покази. Сьогодні для мене головним показом, який ми лично представляли, став показ совместний Raw Family Models і бренду InHype Kids.
котором, который как никогда вот именно представлял тему всего сезона Одесса Fashion Week, sustainable fashion, сознательная мода. Наши дети, наше поколение живут действительно в таком среде, в такой, что тема загрязнения, вот мусора, она очень висит вот глобально во всем мире. И мы хотели продемонстрировать это. И красивое, вот здоровое детство, да, вот счастливое, спортивное, в первую очередь, вот, чему мы вот тоже пропагандируем, да, чтобы детки занимались спортом. Ну, хочу, чтобы мы не занимались этим спортом, вот в чистой среде. Ці вбрання можна носити десь у повсякденному житті? Чи це було скоріше шоу? Конечно, это в первую очередь перформанс. Мы хотим, чтобы вот таких материалов в нашей жизни все-таки было меньше. Но мы тоже напоминаем о том, что есть такое понятие, как вторичная переработка. Да, и если есть какие-то вот такие элементы, вещи, которые долго разлагаются, да, которых можно использовать повторно в каких-то нуждах, то вот это нужно задуматься и работать в этом направлении. Вітаю вас, Ірина, сьогодні на Grand Opening. У мене одразу до вас запитання, скільки на цей раз дизайнерів приїхало на Одеський тиждень моди? В этом сезоне у нас 36 дизайнеров, и, конечно, открывалась неделя моды с традиционно с образовательной конференции, которая была на очень интересную и, мне кажется, глобальную тему, очень важную для нас каждого. Это sustainable fashion, осознанная мода. Одеса Fashion Week завжди відрізняється від інших тижнів моди в Україні і взагалі в світі. Як ви вважаєте, чим саме ви можете сказати, що які саме у вас є такі родзинки, яких немає на інших тижнях моди? Ну, во-первых, это гости, это атмосфера. Мне кажется, одесская атмосфера, она нигде не может быть, ее повторить невозможно. Если там Ukrainian Fashion Week, к примеру, это такая серьезная неделя моды, солидная и действительно максимально в рамках таких мировых недель моды. Наша немножечко легче по формату, больше такая атмосферная и, мне кажется, самая бюджетная в Украине в том плане, что мы за самые бюджетные деньги можем предоставить максимальные условия. Это пиар, продвижение брендов, это самые топовые глянцевые издания, Vogue, FCL, Elle, Marie Claire, это международные телеканалы, которые нас освещают, Fashion TV, Fashion Channel итальянский, лондонский FF Channel. Поэтому максимальная пиар-поддержка для наших дизайнеров, продвижение в этом плане, это классное портфолио, если они выходят за рубеж. Вот. Те бренды, которые выходят и участвуют, например, как Miss DM в Pitti Bimbo, завоевал просто любовь Флоренции и в целом Италии. Вот. Даниил Гуляев у вас в Милане представил. Roma Fashion Week тоже принимала участие. Это бренды, которые действительно, я им благодарна, потому что они каждый сезон принимают участие. Они, вот Елена Годис ни одного сезона вообще не пропустила с коллекции. Вот. Огромная благодарность им за эту поддержку. Так що запрошуємо молодих дизайнерів до співпраці з Odessa Fashion Week. Якщо ви ще не були в Мілані і Римі, то з легкого плеча з Аріни побуваєте. Одеський модний сезон феєрично розпочався. Попереду нас чекають ще нові колекції та ексклюзивні гості у світській програмі «Ого, які люди!». З вами була я, «Ого, яка ведуча» Анастасія Котолупова. А закриття Одеса Fashion Week SS20 дивіться у наступній серії на першому діловому. Не пропустіть!